Поступися дорогою швидкі. Під таким гаслом в Одесі співробітники патрульної поліції разом з лікарями влаштували спільну акцію. В годину пік вони вийшли на Жваве перехрестя і роздавали водіям листівки та наклейки з написом «Даю дорогу 103». Нині по всій країні проходить місячник безпеки руху. Мета акції – привернути увагу до культури водіння. Медики нагадують, на те, щоб оперативно дістатися до пацієнтів, у них є усього 10-15 хвилин. Отже, кожна зайва секунда – це питання життя або смерті. Естафету акції одеські поліцейські передали вінницьким колегам. 85% водителей пропускают, однако 15% это невнимательные, либо просто хамят. Поэтому мы хотим сократить эти 15% до нуля.